Жителі Черкаської п'ятиповерхівки по вулиці Шевченка, 345, скаржаться на холод у квартирах. У своїх помешканнях вони фіксують 12 градусів тепла. Кажуть, це вже не вперше різке зниження температури у квартирах посеред зими. Люди неодноразово зверталися до комунальників, утім безрезультатно. Коли у домівках черкасців знову стане тепло, з'ясовувала Ольга Гуржій. Я так вдягся, пішов на кухню, 2-3 конфорки вмикнув, тоді на кухні так трішечки натоплю. Ось так разом з родиною гріється у власній квартирі черкасець Олександр Донець. У будинку за адресою Шевченка, 345, що в Черкасах, він мешкає 5 років. Чоловік каже, за цей час у зимовий період позначка термометра не піднімалася вище 14-15 градусів, а впродовж останніх тижнів знизилася ще на 2. Тільки морози вдарять, у нас падає різко температура. От кажуть, що це можливо, що насоси десь там стоять, що там вони починають працювати, а від нас тепло йде. Сім'я має сина школяра, тож, аби він не хворів, батьки обігрівають квартиру кондиціонером та електроприладами. Утім, через постійне переохолодження дружина Олександра Євгенія занедужала. Родина неодноразово зверталася до відповідних служб. Потім мені стало краще, я почала дзвонити в СУП, в теплоенерго, що ж трапилось, чому у нас відбувається така ситуація. Працівники приходили, спостерігали за батареями, що вони холодні, казали, що це неможливо нічого виправити, тому що ну, різні причини називали. Всі перекидають, що треба туди, а це не до нас, а це туди, а це не до нас, туди. Ми весь час повертаємося до нашого СУПу, от, а наш СУП уже вчора нам навіть не брав слухавку, мабуть, він уже замучився відповідати на ці питання. У будинку мерзне не лише ця родина. Низька температура повітря здебільшого у третьому та четвертому під'їздах. Їхні мешканці кажуть, за опалення сплачують у повному обсязі, хоча нині температура повітря у квартирах 14-15, а в декого і 10 градусів тепла. Я тут живу 31 год. Все время зимою це холод невиносимий. Дзвони, не дзвони, безполезно. Я в грелку ложу, в ноги, чоловік нагріває, і вкриваюся і лежимо. А що робити? Тільки вийшло, почався отопительний сезон, і 3 дні були гарячі батареї, тоді все скінчилось. Да. А платіжки вам приходять? Обов'язково, ми платимо. Вчора хотіли колективне письмо писати по поводу цього всього. Просто зараз шукаємо юриста, щоб все грамотно все. Головний інженер комунального підприємства «Придніпровська СУП» пояснює, цей будинок звели 57 років тому. Внутрішньобудинкова мережа п'ятиповерхівки розрахована на котельню. Нині ж тепло подає Черкаська ТЕЦ. Через цю невідповідність у мережі недостатній тиск. Раніше була двотрубна система опалення, постараємося зробити класичну, однотрубну, П-образну систему. Тим самим знімемо навантаження системи і у них буде надіжне теплопостачання. Сергій Гришин додає, нині працівники Придніпровської служби утримання будинків замінюють арматуру на стояках квартир 3-го і 4-го під'їздів. Щоб виконати роботи, опалення довелося вимкнути. Відремонтувати мережу планують до 8 березня. Якщо ця робота не надасть желаного результату, тоді вже будемо втручатися в систему теплопостачальної організації «Черкаситеплокомуненерго», може і далі, і міська рада. Поки у квартирах містян термометри показують 10-12 градусів тепла. Грітися черкасці вимушені обігрівачами та з острахом чекають на платіжки за комунальні послуги. Ольга Гуржій, Тамас Горозія, Олександр Кулик. Новини.